Цікавишся роботою журналіста або телеведучого? Перший крок до твоєї мрії – школа універсального журналіста. Основи роботи журналіста за 10 вечорів. Чітке уявлення про реальні умови роботи журналіста в Рівному. Корисні контакти та цікаві знайомства. Мінімум теорії, максимум практики. Телевізійні проби на першому місцевому. Підтримка випускників у подальшій діяльності. У 2011-му школі універсального журналіста виповнюється 5 років. Позаду 13 випусків. Маємо понад 200 випускників. Ми об'єднуємо активну молодь і допомагаємо їй стати успішнішою. Приєднуйтесь!